Чергова перемога на ринзі. Український боксер Денис Берінчик технічним нокаутом переміг філіппінця Росеки Крістобаля і завоював пояс WBO у легкій вазі. Як пройшов поєдинок і хто буде наступним суперником Берінчика – всі подробиці розкаже Богдан Вербицький. Підготовка українця до поєдинку за пояс WBO International у легкій вазі почалася в жовтні. Взагалі бій мав відбутися на 2 місяці раніше. Завадила травма плеча. Дуже важко проходить, звісно, весь тренувальний процес. Себе тактично заставляємо працювати. Ми будемо боксувати проти лівши, наробляємо багато комбінацій. Конкурентом українця у боротьбі за титул інтернаціонального чемпіона WBO став філіппінець Росеки Крістобаль. В первую очередь он намного выше меня, это его размах рук соответственно. Конечно, я думаю, что он меня будет держать на дистанции, не будет подпускать. Парень, я смотрел, бил всегда боковые удары, когда перед ним человек остается. Его рекорд в том, что он много боев завершает нокаутом. Загалом філіппінець провів 17 поєдинків, переміг у 15, більшість з них – нокаутом. Мав перевагу Крістобаль і в антропометричних показниках. Філіппінець значно вищий, молодше українця. Однак найголовніше – якісно підготуватися до бою. Я бы рекомендовала Денису настраиваться на то, чтобы не делать в ринге ошибок. Потому что когда даже бывает соперник проходной, но если ты к этому относишься так спустя рукава и игнорируешь какие-то элементы защиты, то даже проходной соперник может тебя опустить на настил ринга. Однак сам суперник Берінчика на питання, чи зможе перемогти українця, відповісти не зміг. Зараз я не можу передбачити, скільки раундів триватиме бій, але це буде достойний поєдинок. Денис – призер Олімпійських ігор, і цим усе сказано. Берінчик вже традиційно пообіцяв влаштувати видовищне шоу не тільки на ринзі, а й поза ним. На минулий поєдинок українець виїжджав верхом на коні. Цього разу все більш по-сучасному. Комп'ютерний герой буде. Зрителі завтра чекає комп'ютерний герой. У суботу на ринг вийшов Супер Маріо – легенда комп'ютерних ігор. Перший раунд для українського Супер Маріо був напружений. Однак вже в наступних раундах Денис постійно тиснув на суперника. На екваторі поєдинку бій, як кажуть, пішов в одні ворота. В кінці сьомого раунду українець перемагає технічним нокаутом. Конечно, мне его жаль, его голову. Он наелся много ударов. Спасибо всем, кто поддерживал меня. Спасибо за красивый бокс. Наступний крок – титул чемпіона світу у легкій вазі. Однак є одне «але» – Василь Ломаченко, який наразі і є чемпіоном світу у цій же ваговій категорії. Зараз Денис став чемпіоном WBO International. Він війде, може бути, в топ-7, може бути, топ-5 боксерів. Він проведе ще одну защиту. І наш путь – стати обов'язковим претендентом на титул Василя Ломаченко. Якщо Денис справиться з задачею, він стане обов'язковим претендентом на титул чемпіона, то ми будемо боксувати з чемпіоном. Наступні поєдинки українець проведе вже у 2019-му. Богдан Вербицький, Даніїл Снісер та Богдан Савруцький. Подробиці – телеканал «Інтер».